Виставку різнопланових робіт презентували студенти Закарпатської академії мистецтва «Просто неба» у дворику своєї «Альма-Матер». Травневі блукання – традиційна виставка, яка дає змогу молодим митцям показати свої роботи на загал, отримати оцінку від відвідувачів та шанувальників мистецтва. І найголовніше – відчути стимул для подальшої творчості, кажуть студенти. І додають, що на цьому заході сконцентрувалася потужна сила молодих митців, які сьогодні в складні часи стоять на захисті нашої культури, історії та нації. Сьогодні я можу сказати, що це наш особистий творчий фронт. Кожний вклад є особливим. Це наша культура, це наша нація і молоді художники, послідовники Ерделі та інших. Це круто. По-перше, ми відновлюємо традицію, тому що в зв'язку з коронавірусом, а потім першим роком повномасштабного вторгнення, ми, на жаль, не могли проводити подібні урочистості. Зараз ми його проводимо для того, щоб нагадати собі зерно митця, яке є в нас, і для того, щоб якось скоординуватися і відчути щось приємне навколо якихось подій. Традицію травневих виставок започаткували ще у 1999 році викладачі Академії Тарас Ковач та Михайло Ходанич, який, до речі, зараз у лавах ЗСУ на захисті нашої України. Багато років виставка «Травневі блукання» проводилася у галереї «Ужгород». На території Закарпатської академії мистецтв захід провели втретє з метою популяризації вищого навчального закладу. Символічно, що виставку організували саме 25 травня, у день народження видатного митця корифея Закарпатської школи живопису Адальберта Ерделі. Сьогодні виповнюється 132 роки Адальберту Ерделі, і це знакова подія для нас у художній освіті Закарпаття, зокрема, так само. Тому саме 25 травня ми вирішили зробити відкриття цієї виставки. Минулого року ми не проводили в зв'язку з тим, що почалася війна, військові дії і так далі. Цього року ми розуміємо, що життя продовжується, і незважаючи ні на що, культурний фронт ми маємо, кожен робить свою роботу, і культурний фронт ми маємо нести гідно. Чим можемо, тим допомагаємо. Звичайно, третій раз така локація, вона чим обґрунтована, тому що більше людей і популяризація все ж таки нашої Закарпатської академії мистецтв, тому ми проводимо у дворику нашої академії. Окрім перегляду робіт, для відвідувачів заходу проводили різноманітні майстер-класи з живопису, графіки та кераміки. Ми сьогодні не тільки виставляємо свої живописні роботи, а й свою кераміку, наприклад, метал. Ще ми можемо сьогодні на практиці попробувати поліпити класні нацвічники, тарілочки, дитячі якісь роботи, якщо діти прийдуть і попробують працювати з пластикою, глини. І я дуже рада, що вже ми нарешті зібралися за 3 роки в цій академії і можемо провести такий хороший день для студентів. Загалом свій творчий доробок представили більше 20 художників-студентів.